Вітання, глядачі Суспільного. В ефірі спецпроєкт «Дебати Тернопіль». Програма, в якій ми для вас організовуємо дискусії на суспільно важливі теми, аби ви, почувши всі «за» і «проти», зробили власні висновки. І сьогодні ми поговоримо про переваги та ризики касових апаратів для ФОПів. Розпочинаємо із сюжету моєї колеги. 1 січня 2022 року закінчується період відтермінування дії закону про обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій. Це стосується підприємців, які є платниками єдиного податку 2, 3, 4 категорії. Обов'язкове використання касових апаратів ухвалили у 2019 році як спосіб забезпечити прозоре оподаткування. А в грудні минулого року депутати відтермінували нововведення після акцій протесту представників бізнесу біля Верховної Ради. 4 листопада 2021-го представники бізнесу, члени асоціації SafeFOP, знову зібралися на протест біля Верховної Ради. Я працювала 5 років з касовим апаратом. Я змушена була закрити відділ. Тому що раз у рік, коли буськи летять на Україну, до нас в магазин залітали податківці. Податкова інспекція. Коли вони перетинають поріг магазину, вони вже з магазину не виходять без грошей. Без штрафу. Без штрафу. І зразу починається домовляння. Що нам починати шукати? Ми не в магазині. У нас закупівля від населення сільхозпродукції, залишки, ті, що виростили наші батьки, наші дідусі, бабусі. Ми її закупляємо. Звідки ми можемо взяти документи прихідні? Первинні. Звідки первинна документація може бути? Це копійчаний бізнес, розумієте? Зараз вони віднімають торбу у нижчих. Тернопільська підприємиця Любов Кос 22 роки торгує на ринку. Касовим апаратом не користується і проти того, щоб використання цього обладнання було обов'язковим. Не буде коли водити. По-друге, в нас багато переоцінки, в нас багато портиться товару. Таке, як переоцінку, теж треба буде водити, бо кудись її треба буде подіти, щоб звірити всі накладні, щоб було, ну, щоб все сходилося, як щось одна буде помилка чи дві. І потім нам накладуть штраф податківці, тоді нам ще треба буде платити за свій товар, то що він портиться, і ще й придачу платити штрафи. Ми категорично проти, ми проти того страйкували декілька разів, і до Києва наші люди їздили. І я думаю, що треба таке якось підтримати малий бізнес. Ми так вже тухнемо. Любов Кос каже, цього року у підприємців на ринку заробіток зменшився. Через це багато з них уже закрили бізнес. А обов'язкове використання касових апаратів призведе до припинення роботи і тих, хто досі працює. Коли і торгуєш, а ще плюс водити, а плюс, щоб все зійшлося, і плюс звітність здавати, то треба людей брати на роботу. А з чого платити людям, як сама єлі виживаєш? Ми мусимо опалювати, бо все буде замерзати. І прошлого року в місяць виходило за світло 3 тисячі. А так як світло ще подорожчало на гривні з копійками, то ми цього року, мабуть, і 5 будемо платити. Плюс пенсійні, плюс податки, плюс оренда. Виходить 10 тисяч, а візьми ще людину на роботу, яка би займалася, ну, звітністю, касовим апаратом і так далі, то просто мінусі будемо йти. Ми і так мінусі йдемо. На іншу акцію біля Верховної Ради прийшли підприємці середнього та великого бізнесу. Вони уже користуються касовими апаратами. Вимагали у народних депутатів не скасовувати і більше не відтерміновувати обов'язкове застосування касових апаратів підприємцями 2, 3, 4 категорії. Закликали створити однакові умови праці для усіх представників бізнесу. Ми за те, щоб всі працювали в рівних умовах, щоб всі сплачували податки. І щоб у нашого пацієнта, у нашого українського споживача була гарантія, що він купляє якісні і нефальсифіковані лікарські засоби. А одним із запобіжників такого підтвердження є якраз фіскальний касовий чек, якого сьогодні має отримати покупець в аптеці. Сьогодні в Україні більше 20 тисяч аптек. Третина з цих аптек – це аптеки, які належать суб'єктам, фізичним особам-підприємствам. І якраз вони сьогодні домагаються того, щоб знову працювати без фіскальних касових чеків. Цю ж пропозицію підтримує підприємець В'ячеслав Склонний. Він працює у сфері продажу електронних товарів. Каже, фіскальний касовий чек – це доказ, що товар ввезений до України легально. Чоловік пояснює, якщо товар везли за ціною, наприклад, 100 гривень, то зі сплатою усіх мит і податків його вартість у продажі становитиме 150, а компанія-продавець заробить 18 гривень. Тоді як товар ввезений без сплати мита і податків за цією ж ціною, продавець на ринку теж оцінює у 150 гривень, заробляючи на ньому 50 гривень. Якщо такий продавець частковий знизить вартість товару, то конкурувати в цих умовах легальний бізнес не зможе. Це фіскальний чек.
На ньому вказано, що за товар ми купили. Інформація про цей фіскальний чек одразу відправлена до податкової. Я дуже сподіваюся на те, що все ж таки здоровий глузд переможе і ми підемо у напрямку Європи, де нечувана ситуація, коли клієнту не дають чек у будь-якому закладі. Виконувач обов'язків голови Державної податкової служби України Євген Оленіков розповів, що буде, якщо з 1 січня підприємці не застосовуватимуть касові апарати. Поки що переважно нічого не буде, бо у нас до кінця карантину діє мораторій. Після 1 січня ми вже будемо звертатися і нагадувати, що за нашими оцінками з такої діяльності, при якому має бути РРО, а у вас його нема, то бажано, поки діє мораторій, скористатися цим, встановити його і почати застосовувати, не, так би мовити, маючи можливість для навчання, а не заходу потім після скасування мораторію. Отож, представляю вам учасників наших дебатів. Про переваги впровадження касових апаратів у нас сьогодні говорить Ігор Ємнюк, головний державний інспектор відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Тернопільській області. Мої вітання, пане Ігоре. Йому опонує і про недоліки впровадження касових апаратів сьогодні говорить Наталія Шеломичук, голова профспілки підприємців Тернополя. Доброго вечора. Вітаю, вітаю. Нагадаю учасникам дебатів і нашим глядачам регламент нашої програми. Дебати складатимуться із 4 раундів. В першому ми почуємо позиції наших учасників. В другому раунді питань ви один одному поставите по 2 запитання. В третьому раунді почуємо групу підтримки кожного з вас. І в четвертому вже підіб'ємо підсумки. Отож, розпочинаємо із першого раунду, в якому кожен матиме по 2 хвилини на аргументацію. І відповідно кожен матиме відповідь впродовж хвилини мати можливість прокоментувати те, що сказав опонент. Пане Ігоре, розпочинаємо із вас. Доброго вечора, шановні глядачі, колеги. Ну, щодо насамперед переваг і обов'язковості, і необхідності використовувати реєстратори розрахункових операцій у своїй діяльності для суб'єктів господарювання, насамперед це насамперед полягає в тому, що на суб'єкті господарювання покладається обов'язок видачі чеків. Саме фіскальний чек є документом, який підтверджує належну якість, кількість товару, походження даного товару. Фіскальний чек є документом, який захищає споживача від недобросовісної продукції. Фіскальний чек є тим підтверджуючим документом, який завжди буде свідчити на користь споживача в першу чергу. Тому моя порада для всіх споживачів – вимагати фіскальний чек. Фіскальний чек – це є документ, який захистить вас. Про необхідні застосування реєстраторів розрахункових операцій також ще хочеться сказати, що дані завжди необхідно використовувати РРО задля ведення обліку товару, задля ведення обліку готівкових та безготівкових коштів. Даний реєстратор розрахункових операцій завжди допомагає. Для хорошого підприємця він завжди буде помічником у звітності, він завжди буде допомагати вести облік товару, він завжди буде допомагати вести облік надходження коштів, повернення товару і таке інше. Дякую. Майже вклалися в 2 хвилини. А пані Наталі, маєте можливість впродовж хвилини прокоментувати зараз слова пана Ігоря? Прокоментувати. Гаразд. Ну, у вас була така теза, що видача саме фіскального чека – це засвідчує якість товару, кількість і походження. Я вимушена з вами тут не погодитися, тому що фіскальний чек аж ніякому випадку не буде свідчити про якість товару. Тому що ми знаємо, що переважно такі чеки в нас можуть видавати великі корпорації і великі мережі, які мають змогу найняти відповідно собі і юристів, і маркетологів, і цей товар не завжди навіть при фіскальному чекові
більшості випадків навіть є, він не свідчить про якість і не може бути таким, як якісний товар. Тобто на захист підприємців можу сказати, що на вимогу практично завжди видається не фіскальний, а товарний чек, який також містить всі реквізити підприємця і в випадку Дякую. Можна звернутися. Маєте 30 секунд, аби зараз дати відповідь. Я говорив про якість, як про про якість у фіскальному чеку, як про і фіскальний чек як спосіб захистити свої інтереси, інтереси споживача. Виключно фіскальний чек є документом, який свідчить, що саме в даному об'єкті, в даного суб'єкта господарювання було придбано саме цей товар, саме цю кількість. Тобто мова йде якраз про доведення приналежності товару саме до цього суб'єкта. Дякую. Пані Наталю, маєте тепер ви 2 хвилини, аби заявити так, свою позицію. Я зразу ж хотіла опоненту сказати, що от я в кінці зауважила, що підприємці видають товарний чек, в якому є всі реквізити підприємця, і таким і з цим самим товарним чеком так само можна звернутися в службу захисту споживачів і отримати відповідну підтримку. Що я хотіла би сказати на рахунок того, що чому люди таким чином протестують проти РРО, скорочено буду говорити. По-перше, тому що це дійсно є велике додаткове навантаження, як фінансове, так і так і зі сторони адміністрування. Введення цих всіх, тобто попередньо треба людині весь свій товар закодувати. Потрібно його ввести, цей апарат. Більше того, купити програмне забезпечення, яке не є дешевим, купити сам апарат. І таким чином ми входимо в таку в такий клінч, який з усіх сторін заставляє дрібного підприємця, бо я представляю в основному дрібне підприємництво, заставляє або наймати додатково людей, що в наш час в економічних наших умовах це неможливо, або ж думати, яким чином це обійти. І в більшості своїх, мої знайомі, тих, кого я знаю, це є добросовісні підприємці, які сплачують податки. Дуже би не хотілося через отакі нюанси, щоб хтось закривався або йшов в тінь. А ризик такий є? Ризик є такий і дуже великий, тим більше, що у нас, ну, це просто закони економіки. Якщо починається додаткове якесь навантаження адміністрування, люди шукають, де простіше, де легше. Дякую. Пане Ігоре, маєте хвилину, аби прокоментувати. Ну, насамперед, про обов'язковість реєстраторів розрахункових операцій. Щодо вартості і програмних реєстраторів розрахункових операцій, на сьогоднішній день держава дає безкоштовне програмне забезпечення, яке можна отримати на сайті Державної податкової служби. Це програмне забезпечення є безкоштовним. Також обов'язково хочу вказати, що і наголосити, що обов'язкові застосування касових апаратів – це не засіб якось заставити підприємців думати, де заробляти, де інде, чи в якісь в тому напрямку. Фіскальний касовий апарат, реєстратор розрахункових операцій – це насамперед апарат, який використовується для правильності ведення бізнесу, для сплати, для повноти сплати податків. Не ми платимо, скільки ми хочемо, а ви заробили сьогодні 100 гривень, сплатіть з них податок. Ви заробили сьогодні 10 тисяч гривень, сплатіть, будь ласка, з них податок. Це має бути фіксуватись на реєстраторі розрахункових операцій. Дякую, пані Наталію. Маєте можливість відповісти впродовж 30 секунд. Так, найбільше мене зачепив перше, це безкоштовний програмне забезпечення. Я хотіла вас питати, чи багато у вас людей зараз податкові є інформації, які працюють на безкоштовному цьому програмному забезпеченні, бо тому що певні категорії у нас вже повинні бути з РРО. Більше того, скажу, що ми пробували таких людей знайти, і ми їх не знайшли. Одна людина, яка пробувала працювати на безкоштовному програмному забезпеченні, відмовилась від нього, тому що там постійно були проблеми із завантаженням цих звітів, і це в неї забирало значно більшу кількість часу, ніж
вона могла собі це дозволити. Тобто в кінцевому результаті їй все рівно прийшлося купувати програму. Дякую. Чи маєте можливість зараз відповісти, чи є у вас такі дані? Дані щодо загальної цифри використання програмних реєстраторів розрахункових операцій. На безкоштовному, от саме на безкоштовному. Немає. Ну, тобто є загальна кількість зареєстрованих програмних реєстраторів розрахункових операцій. Але щодо безкоштовних чи вартісних інформації немає. Яка тоді загальна кількість, скажіть? Близько 735 програмних реєстраторів розрахункових операцій загалом. І за цей 2021 рік близько 600 програмних реєстраторів розрахункових операцій було зареєстровано. Більше того, скажу, сам вже бачив, як працює дане програмне забезпечення. Дякую. Ми продовжимо розмову обов'язково у другому раунді. Наразі пропоную підвести перші підсумки першого раунду. Ми почули від пана Ігоря Ямнюка те, що чек в першу чергу – це є гарантія якості для самого покупця. Натомість Наталія Шовмичук зауважила, що також на вимогу товарний чек є також гарантією тієї ж самої якості. Знову ж таки, від пані Наталії Шовмичук ми почули, що велике фінансове навантаження на підприємців через запровадження касових апаратів. На що пан Ігор зауважив, що є безкоштовне програмне забезпечення, яке пропонує держава, тобто не таке вже і велике фінансове навантаження, але ми продовжимо розмову обов'язково у другому раунді. Тут же, панове, я пропоную вам детальніше поговорити про всі моменти запровадження касових апаратів, переваги, ризики, недоліки, плюси. Пані Наталія, маєте можливість першою поставити питання. Перше питання ми вже десь частково від вас почули стосовно кількості безкоштовних РРО. Що ще ви би хотіли уточнити стосовно того, чи дійсно настільки вигідно підприємцям озброюватися касовими апаратами? Розумієте, поки що з того законодавства, який нам пропонують, по якому нам працювати, це є абсолютно невигідно. Тому що я розумію, що досконалих законів взагалі немає. Але якість закону визначається тим, наскільки можливо його виконати і наскільки люди не будуть тікати від виконання цього законодавства. Власне, сформуйте питання. От я от хотіла би ось запитатися в цьому руслі. Які штрафи передбачені за помилки у використанні РРО, за невчасно поданий звіт, за те, що зависла програма і не вдалося відправити. Тоді, коли інтернет не працює, як у нас от на ринку, як от працювати в такому випадку, коли ти стоїш на морозі 20 градусів, от що робити людям цим? В кого ось такі умови? Тому що оцих 735 РРО, мені дуже цікаво, хто це от по своїй специфіки. Це середній бізнес чи це саме мікробізнес і дрібний бізнес? Дякую. 2 хвилини, пане Ігоре. Щодо якраз роботи офлайн, щодо позамережевої роботи програмних реєстраторів розрахункових операцій. В цьому і плюс програмних реєстраторів розрахункових операцій, що в них є можливість передавати дані в режимі офлайн. Коли немає мережі, коли немає можливості передати вище вказані дані. Виключно програмні реєстратори розрахункових операцій наділені такими можливостями. Щодо невидачі фіскального чека, щодо штрафних санкцій, на сьогоднішній день вони цілком такі, скажімо, озвучте найбільші, скажімо так, за що і який розмір? Так. Найбільші за неправильне, невнесення для підакцизної групи товарів кодування згідно УКТЗЕТ, класифікації українських товарів українського іноземного походження, штрафна санкція становить 5100 гривень. І як штрафи з неоподаткованих мінімумів доходів громадян? Ще скажіть, як штрафи змінюються з 1 січня? Давайте розпочнемо з того, які на сьогоднішній день штрафні санкції за невикористання реєстратора розрахункових операцій. На сьогоднішній день це становить 10% вартості від реалізованої продукції. Вчинене вперше протягом. Вчинене вдруге 50% вартості реалізованої продукції. З 1 січня 2022 року штрафні санкції становитимуть 100 та відповідно 150%.
вартість реалізованої продукції. Угу. Тобто суттєво збільшується? Ну, так. Дивлячись, що ви реалізовуєте. Дякую, пані Наталі. Маєте 30 секунд зараз прокоментувати або, можливо, уточнити щось по цій відповіді? Так, я хотіла би ще уточнити от саме оці, що хто працює з РРО, яка це категорія, хто от саме його поставив, ті, що попали під фіскалізацію, чи ті, що вже з 17-го року зобов'язані мати РРО. І ось, ну, як ремарка скажу, що от самі бачите, що 100% і 150% від вартості товару, то це є такий, я би сказала, ну, посил, що можна так і з конкурентами можуть дехто розправлятися. Тобто, я думаю, що от оця, цей критерій, ну, не є доцільним в цьому випадку. Дякую. На сьогоднішній день обов'язковість використання реєстраторів розрахункових операцій покладена на загальну систему оподаткування. Що стосується спрощеної системи оподаткування у зв'язку з карантинними обмеженнями, на сьогоднішній день діє мораторій. Верховна Рада України впровадила карантинні обмеження, і вони, і мораторій діє. І, напевно, ніхто не знає, скільки ще він буде діяти. Проте ми попереджаємо, ми наголошуємо, ми проводимо інформаційну політику. І розповідаємо про те, що будемо надіятися, вже зовсім скоро ці карантинні обмеження нас покинуть, і ми будемо працювати і підприємці, і контролюючі органи в звичайному режимі. І ми просимо підприємців звернути увагу на те, підприємців, які для яких не було обов'язковою застосування реєстраторів розрахункових операцій, що з 1 січня 2022 року така потреба виникає. Тому на сьогоднішній день, знову ж таки, загальна система оподаткування вимагає обов'язкового використання РРО, спрощена система, поки що тимчасово ні. Друга, з 1 січня 2022 року всі платники, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, крім платників першої групи, обов'язково використовуватимуть реєстратори розрахункових операцій. Дякую. І ваше питання до вашої опонентки. В чому, на вашу думку, в чому полягає складність використання, немає значення, реєстратора чи програмного реєстратора розрахункових операцій? Що для вас в даному механізмі є важким? До чого воно вас зобов'язує чи навпаки? Від чого відштовхує? Розумію ваше питання. Тут у нас є цілий такий, як казати, спектр, який не накладається один на один. Для того, щоб завести товар в програмне забезпечення, це потрібно мати первинні документи, які у нас ніхто не має, тому що до цього держава ніколи їх не вимагала. І за це в нас також окремі штрафи до 53 тисяч нам світять з нового року, на жаль. По ринковому нагляду, по закону цьому новому. Тобто ми повинні мати первинні документи. Потім, навіть якщо ми отримуємо первинні документи на після Нового року, ми не можемо свої залишки ніяким чином продати, хоча у нас ті, хто давно займається, мають їх в великій кількості. Велике значення має того, хто займається у нас, часто люди для того, щоб вижити в теперішніх умовах, торгують посезонно. Тобто це велика кількість товару, яка змінюється в залежності від сезону. І оце все закодувати, це практично неможливо. Більше того, що от оці безкоштовні програмні забезпечення, про які ви говорили, вони дають дуже маленький ліміт, яких можна вкласти от оцих позицій, які можуть в тебе отримуватися в цій програмі. І тобто, якщо у тебе, умовно кажучи, гараж закладений ящиками, які ти витягуєш кожен сезон, потім забираєш і наступний, оце все зробити, це практично треба наймати 2-3 людей, щоб тільки закодувати, замаркувати, ввести це все в програму. Я знаю одну людину, яка, ну, практично є потужна таким бізнесменом, займається трохи гуртом. Так, вона півроку вони вводили свої залишки в програмне забезпечення, при тому, що в неї 3 людини над цим працювали. Як це маємо зробити прості люди? Пане Ігор, маєте варіанти, як з цим? Якщо я вас правильно зрозумів, дані люди здійснюють свою діяльність на ринках. Так.
Це ринки, це перша група єдиного податку, і на них не покладається обов'язок використання реєстрації. Ви знаєте, скільки у нас в Тернополі ринків мають статус ринку? Ну, орієнтовно. Орієнтовно скільки? Три. Ні, два. А ринків у нас таких, які називаються просто ринок. Стихійними. Це не стихійні. Це є товариства, це є ООО і так ТОВ і так далі. Розумієте? Але люди стоять, вони розуміють, що вони на ринку. І вони думають, що це їх не буде стосуватися. І от ви сказали перед тим, що ви робите про роз'яснювальну роботу, то я хочу сказати, що ця роз'яснювальна робота на дуже низькому рівні. Тому що вони не розуміють, кого, що насправді їх чекає. Що вони насправді всі практично підпадають. І ще одне. Податкова ніколи не говорила про спеціальну роз'яснювальну записку, яка у вас є, хто може рахуватися на першій групі. Це також є у вас спеціальне таке роз'яснення, правда? Це торгівля з лотків, з причепів, пані зі Наталі, столиків представних. Ви вже поставили досить питань, а давайте дамо можливість пану Ігорю відповісти і поставити друге своє запитання. Буквально коротку відповідь і питання до пані Наталі. Щодо роз'яснювальної роботи, пані Наталі, запевняю вас, всі звернення в нас на сьогоднішній день, такого навіть поняття не може бути, щоб ми не розглянули будь-яке звернення, щоб ми не розглянули будь-чиє запитання. Будьте впевнені в цьому. Якщо б ви одночасно задали запитання, а скільки суб'єктів господарювання звернулось із запитанням, а що таке програмний реєстратор розрахункових операцій, а що таке в кінці кінців реєстратор розрахункових операцій. Скажу вам, що таке суб'єкти, які здійснюють реалізацію підакцизної групи товарів, працюють з реєстраторами розрахункових операцій все своє свідоме життя, відколи вони почали реалізовувати цю підакцизну групу товарів. І повірте, для них така обов'язковість введення реєстраторів розрахункових операцій для них не здається такою страшною, тому що вони вже з цим працюють, вони вміють, вони знають плюси і мінуси, вони знають допоміжні в кінці системи. Пані Наталя, моє питання сформоване насамперед рухом нашої держави. Рухом нашої держави до цивілізованого суспільства, до Європи, до світу, до цивілізованого світу. Я надіюсь, ви знаєте і розумієте, що вся Європа, країни Америки вже великий період часу, дуже, ми знаємо, що реєстратор, касовий апарат був придуманий в Штатах ще у 19 столітті, так? Використовують реєстратори з рахункових операцій. Там немає такого поняття, щоб не видали чек. Я скажу вам ще більше. Навіть в країні-агресорі на сьогоднішній день, про яку ми не хочемо згадувати, обов'язковість використання РРО є. Вона для всіх. Цілком для всіх обов'язкова. І розуміючи, що ми маємо чесно сплачувати податки, має бути чесне нарахування, має бути якась, скажімо, чесна реакція від підприємця до держави і навпаки. Чи готові ви стверджувати на сьогоднішній день, що суб'єкти, які не використовують, свідомо не використовують реєстратори розрахункових операцій, маючи на це обов'язок, будуть чесно платити податки? Дякую. Пані Наталю, 2 хвилини. Суб'єкти, які мають обов'язок і не використовують, так? Ну так. Так, я от чи матимуть, перепрошую, чи матимуть обов'язок такий з 1 січня? Обов'язок на нас покладає законодавство, правильно? Так. Так. Але суть у тому, то, що я говорила про якість закону. Тобто, розумію, дуже багато нюансів у нашій державі таким чином облаштовано, що от оці дрібні підприємці, які стоять на ринках, які мають невеликі магазинчики, на них буде покладений цей обов'язок і будуть приходити до них і стимулювати певним чином, щоб вони отримували це. На жаль, мене найбільше дивує, що от оцих дрібоньких підприємців з усіх сторін тиснуть і давлять. З іншої сторони, у нас стоять величезні мережі, які використовують спрощену систему оподаткування, такі як Епіцентр, такі як Сільпо, такі як Цитрус і так далі, Нова Пошта, які мають подрібнили свій бізнес і таким чином уникають сплати податків.
От чомусь, от мене дивує завжди, чому держава не бачить отих монстрів, які дійсно уникають в великих масштабах несплати податків, а бачать отих дрібнесеньких, які пробують вижити в цій країні. Розумієте? При тому, що от ці дрібні підприємці, прості, мікробізнес, вони ніколи нічого не просили в держави. Вони самостійно зробили, чесно, собі самі робоче місце. Вони не просять у них субсидій, вони не просять лікарняних. Вони працюють без вихідних і без свят практично, для того, щоб прокормити свої сім'ї. З другої сторони у нас стоять такі, як Епіцентр, такі, як Сільпо, як АТБ і так далі, які подрібнили свій бізнес і уникають чи сплати податків. Ми оце я рахую дуже несправедливо. Щоб ми не були голослівні, пані Наталі, чи можете ви сказати, звідки ця інформація, чи має вона дійсно таке підтвердження стосовно великих підприємців? Скільки у нас зареєстровано, якщо ви приходите до Епіцентр, скільки там є ФОПів зареєстровано, скажіть? Я не був на перевірці в Епіцентрі, якщо ви... Ну так ви оцю інформацію уточніть. Але запевняю вас. Там відділ окремий ФОП, відділ пані окремий Наталі, ФОП. Пані Наталі, дайте можливість відповісти. Пані Наталі, не знаю, скільки, в якому магазині, мережі магазинів, в якого суб'єкта господарювання, скільки підприємців, але запевняю вас, якщо на суб'єкта господарювання покладено обов'язок використовувати реєстратор розрахункових операцій, він його використовує. Ви назвали ряд мереж. Я особисто знаю, що вони використовують реєстратори розрахункових операцій. А відтак, всі дані операції оподатковуються. Інформація про надходження коштів безпосередньо отримує Державна податкова служба і відповідно оподатковується все. Дякую. Якщо ми маємо 5 підприємців в одному магазині, ну буває ж по-різному, в одному приміщенні 5-10 підприємців здійснюють свою діяльність, кожна реалізація фіксується на фіскальному касовому апараті, з неї сплачуються податки, ці податки йдуть до бюджету. Таке відкрите це питання, але пропоную зараз перейти до третього раунду. Ще детальніше про касові апарати ми маємо можливість поговорити в третьому раунді і вже з групою підтримки. Це люди, які підтримали ту чи іншу сторону. Розпочнемо із прихильника запровадження касових апаратів. Це Тарас Маршалок, професор кафедри податків та політики Західноукраїнського національного університету. Зараз почуємо його позицію і питання до пані Наталі Шеломичук. Що ми хочемо, щоб економіка нашої країни була цивілізованою, якщо ми хочемо, щоб ми розуміли, в якій парадигмі ми живемо, тобто скільки грошей є в економіці, які обороти в наших підприємств, тому для обліку і для контролю за обігом коштів в економіці такі касові апарати, звісно, що є необхідними і їх не потрібно боятися, тому що сьогодні розроблена дуже велика кількість і програмного забезпечення, яке дозволяє не використовувати сам фізично касовий апарат, а дозволяє через застосування будь-якого гаджету, будь-якого пристрою електронного, використовуючи його, здійснювати ті чи інші облік готівкових чи безготівкових коштів суб'єкта господарювання. Тому я однозначно говорю про те, що наша країна повинна вже вчитися і слідувати цивілізованим методам економічної діяльності, який вже давно практикується і використовується в світі. У мене є запитання до гостя студії, і воно звучить наступним чином. Так, ви проти легалізації готівки в економіці країни? Чи ви за легалізацію готівки в економіці країни? Маєте 2 хвилини, щоб відповісти. Шкода, що я не можу поставити ще супутнє запитання. Так. Але дам відповідь, як я це розумію. Тут є складне питання, в якому ракурсі? В тому ракурсі, що вважати за готівку. Тобто, якщо ми будемо рахувати 100 тисяч готівку простої людини, яка якимось чином її чи склала, чи заробила навіть там же за кордоном і привезла сюди в Україну, чи рахувати ті мільярди, які у нас мають дійсно те, що сказав мій візові, обороти підприємств, які у нас виводяться в офшори, або які ніяким чином не оподатковуються. Тобто, якщо це, допустимо, до певної суми гранично допустимої, я не економіст, на жаль, не можу тут судити про це, ну, на мою думку, допустимо,
до 50 тисяч доларів. Тобто це питатися в людини, яким чином ти ці гроші зберіг і маєш, ну, немає змісту. А от якщо у тебе є більша кількість, велика кількість, і вона є стабільно, і такі, як от наші, ті всі, хто у нас виводить капітал за кордон або ж мінімізує тут свої податки, але маючи при тому монополії, то я думаю, в першу чергу от їх треба питатися і вимагати в них легалізації готівки, тому що досить довгий час усі говорять про закон на виведений капітал, але він так і в нас не приймається. Зрозуміло чому? Тому що є лобіювання із сторони великих бізнесів, які не дозволяють прийняття цього закону. Тобто ви проти легалізації капіталу малих підприємців? Я до певної межі, скажімо так, тому що ми таким чином не будемо давати дійсно розвиватися, розумієте? Тобто, якщо людина стоїть там на невеличкому тому кіоску 2x2 і працює, і з неї питати все і вся, вона в кінці кінців закриється, вона не зможе працювати. Дякую, і ми будемо стимулювати Польщу далі, щоб її економіка розвивалася. Дякую. Тепер послухаємо людину, яка вважає, що більше все-таки позитивів у тому, що будуть запроваджені касові апарати. Це Юрій Лихач, підприємець. Слухаємо його питання до Ігоря Ємнюка. Влада не продумала всіх нюансів введення касових апаратів. На це існує кілька причин. Саме перша головна причина – це спрощення роботи адміністрування приватного підприємця при роботі з касовим апаратом. Тобто робота з найманими працівниками, робота з накладними товарними, робота з обслуговуванням касового апарату. Потрібно дуже багато бумажної роботи, не потрібно, як на мою думку, в даний час, яка підприємця просто забере половину його часу, який він має заробляти гроші. А наймати особистого бухгалтера на приватного підприємця, щоб обслуговувати підприємця, в нього не буде грошей, тому що це практично його зарплата. Тому це основне. А нюанси виникають. От в мене, наприклад, також є магазини з алкоголем, де ця система введена. Ось в мене недавно була ситуація. Людина просто забула поставити ціну, поставила ціну на 1 копійку менше, ніж мінімальна ціна. За це отримала штраф 5 тисяч. От в мене питання зразу виникає, чи тим, що людина поставила ціну на 1 копійку менше, ми нанесли якийсь ущерб державі? Думаю, ні. А заплатити 5 тисяч ні за що? Так. На даний час я вважаю, що треба зробити відтермінування, але відтермінування для того, щоб там за рік чи за два зробити сильну законодавчу базу, щоб дуже-дуже ретельно підійти до введення тих касових апаратів, щоб це спростило роботу, навпаки, спростило і замотивувало підприємців працювати в білу, а не в чорне. А зараз це буде абсолютно результат навпаки, чого добивається влада. В мене є питання до гостя студії. У мене таке питання. Зараз у нас дуже важка ситуація з відтоком кадрів і людей взагалі за кордон. В Польщу, в Європу, в Америку. І всі люди, які більш-менш обізнані, навчені, чогось досягають, вони стараються виїхати з цієї країни. І в мене питання, після того, як ведеться цей облік з касовими апаратами, чи не думаєте ви, що це призведе до наступної хвилі еміграції з України тих приватних підприємців, які старалися розвивати бізнес тут, які зараз не зможуть це розвивати, які не зможуть гідно заробляти на своє проживання? От такі позитиви відтермінування і проблеми, які можуть виникнути із запровадженням касових апаратів, маєте можливість прокоментувати впродовж 2 хвилин. Щодо відтермінування. Вже було відтермінування. Вже говорили, вже відтерміновували, вже роз'яснювали. Щодо того, як люди ставляться до впровадження касових апаратів, я повторюсь, напевно. Не такий страшний чорт, як його малюють. Візьміть реєстратор розрахункових операцій, попрацюйте з ним, проконсультуйтесь у фахівців. Нічого там немає страшного. 21 століття. До касового апарату додаються різні програми, різні пристрої, які допомагають підприємцеві, з якими набагато простіше здійснювати реалізацію, не вводити коди вручну. Всі розуміють, що це час, що це кошти, що це в кінці кінців потік покупців. І є різні варіанти, як спростити свою діяльність. Основне бажання. Держава стимулює до легалізації коштів. Легалізовує кошти підприємець, сплачує податки чесно. Ми отримуємо в результаті чесні відносини.
Що стосується важкості обліку, важкості, ну, насправді це все я чую від людей, які рідко стикаються з касовими апаратами. Суб'єкти господарювання, які використовують вже певний час, рік, два, три, для них це все, для них це не важко, насправді. Там немає нічого такого складного, там немає, і залишки вони ведуть, і ну, будь-які, все в них в порядку, просто потрібно вчитись. Ми не можемо стояти на і тупцювати в районі 1994 року. Не може так бути. Весь світ працює з РРО, і нам потрібно до цього йти. Дякую. Ну, ми бачимо, як у нас одна копійка і 5 тисяч штрафу. Ну, різниця. Ну, добре, от, ще от, ціна помилки. Показник. Було в питанні так. Стосовно того, що може бути дрібна помилка, а заплатити доведеться великий штраф за неї. Ну, законодавство наше регулює відносини в сфері обігу, зокрема, я так розумію, чоловік говорив про обіг підакцизних товарів. Тому він і називається підакцизна група товарів. Це група товарів, на яку держава звертає найбільше увагу. І штрафні санкції за недотримання суб'єктами господарювання норм законодавства з питань регулювання, якраз з питань реалізації підакцизної групи товарів, так, окремо передбачені штрафні санкції. Але ж ви бачите, одна копійка і 5 тисяч, ви бачите різницю. От про що, от це найбільше людей лякає. Пані Наталю, я вас запевняю, одна копійка – це неправда, тому що на сьогоднішній думаю, день встановлено Кабінетом Міністрів мінімальні розрібні ціни для реалізації алкогольних напоїв. І якраз питання щодо зменшення чи збільшення в районі копійок, там цілком регульовані. Дякую. Я пропоную ще почути зараз думку жителів краю. Наші колеги запиталися, як вони вважають, чи варто, чи не варто запроваджувати касові апарати. І почуємо спершу думку тих, які вважають, що краще ні. Їм не рентабельно таке, позакриваються багато. Я чула, я часто купляю в таких, то чула, що вони кажуть, що закриватимуть. Та там реально, тим більше, якщо базари, морози, все. І зараз там торгів практично немає. Не дієво, будуть ламатися, будуть взятки побільше, ну, податково буде приходити. Ви ж знаєте, що такі ребята з податкової, да? Бідують по-чорному. Мій брат мав 5 магазинів, зараз один має. Я кажу, Коля, чого ти не поставиш собі апарат? Ну, на Житомирщині, правда. Замерзне апарат. Я кажу, що в магазині так холодно? Ми все одно щось знайдемо. Ні, що ставить, що не ставить, ми знайдемо щось інше. Це треба в головах робити щось. А ми ж українці, цим все сказано. Ви мені сьогодні, я через день, через два придумаю обійти. Податково перевірить, податково приходить наша. Я йому раз. Все працює нормально. Не знаю, це як треба робити. Це, ну, хоча б 3-4 покоління треба змінити. Мабуть, підприємці не будуть згодні на то, тому що, ну, привикли вже до того старого методу, будемо так казати. Нагадую, що опитування є нерепрезентативне, тобто воно не відображає думки більшості жителів краю. Пане Ігоре, маєте можливість зараз прокоментувати впродовж 2 хвилин. Почули ми думки людей стосовно того, що і будуть взятки збільшені, і стосовно того, що українці придумують ще якийсь інший варіант обходу в разі запровадження касових апаратів. Прокоментуйте. Знову ж таки, це думка людей, які ніколи не працювали з реєстраторами розрахункових операцій, які ніколи не мали відношення до даного виду діяльності. Нічого страшного. Все, як працювали, так і будуть працювати. Як реалізовували, так і будуть реалізовувати свій товар. Ніяких ризиків, ніяких немає ні в чому. Ні в штрафних санкціях. Цілком на сьогоднішній день нормальні. І за цей от рік часу, який відтерміновувалось обов'язковість введення реєстраторів розрахункових операцій, якраз він давався, це розумні, як на мене, розумні люди використали його якраз для себе. Для того, щоб вивчити реєстратор розрахункових операцій, навчитись працювати з ним, вивчити нюанси. Тому що так, буває по-різному і можливі якісь і помилки. На сьогоднішній день штрафних санкцій, як таких, то там якісь там, ну, дрібні помилки немає. Будь ласка, вчіться. Цілий рік. Рік, як на мене, це достатньо. Вчіться,
звикайте, пристосовуйтесь. Це сучасність. Нам потрібно наздоганяти цивілізоване суспільство. Нам потрібно йти з ними в ногу. І без цього нікуди. Дякую. Тепер почуємо думки людей, які бачать більше переваг у запровадженні касових апаратів. Пані Наталію, матимете також 2 хвилини, потім щоб прокоментувати. Не то, що треба. Треба обов'язково встановлювати дрібним підприємцям касові апарати. Вони не обліковують свої доходи чітко. І таке саме і на автобусних перевезеннях, і таке саме на торгівлі. Тіньова економіка. Раз магазин, значить, потрібно. Чому? Тому що там товар, а значить чек. Людина вправі завжди звернутися до того самого продавця, якщо щось з товаром буде неякісно. Раз. А по-друге, це облік. Знаєте, гроші потребують обліку. Ну, так потрібно. Потрібно, щоб було видно оборот коштів і що потрібно платити податки, бо то вже за років 30 навчилися, що продав одну 10 пачок цукерів, записав дві чи три з того. І з того сплачуються податки. Єдине, що апарати мають бути прості в користуванні, недорогі. Але для торгівлі чи послуг потрібні вони? Якщо нормальні касові апарати, то треба. Вони платять все 20%, обороти великі, а до бюджету нуль. То треба, щоб були касові апарати, та як всіх, і хай платять податки. Також маєте 2 хвилини, будь ласка. Ну, пройдуся по зауваженнях людей, які висловлювалися. В першу чергу чоловік говорив, що потрібно, тому що це обліковують доходи підприємців. Доходи підприємців, на жаль, це є не 2007, 2008, 2009 роки. Зараз ці доходи на такому мізері, що підприємці вже справді ледве виживають в основній своїй масі. Звичайно, є успішні люди, я це не виникаю, але хочу, щоб оці прості люди зрозуміли, що це все вплине, от застосування РРУ вплине на собівартість, вартості товарів. Мінімум, як на 20% це все виросте. Тому що по-любому оце важке адміністрування, яке є по чинному, я ще раз наголошую, по чинному законодавству, ну, не дасть можливості нормально працювати. Тобто це треба буде або бухгалтера наймати, або консультанта якогось постійно мати. І більше того, якщо в тебе є ще помилка, я собі от пригадала, була в нас ситуація, коли була помилка із введенням і накладної одної, і вона якимось чомусь не пройшла. Так, коли звернулися в податкову і сказали, що в нас от така ситуація, вони сказали, ми вам виписуємо штрафи, тому що тут не може бути, ви мусите звертатися до того, в кого ви купували програму, розумієте? Отут от такий колапс, оці всі нюанси накладуються. Далі, про чеки, які сказали, що вони є захистом. Я вже говорила, що в кожного підприємця, яких я от знаю наразі, у них є товарні чеки, де є їхня стоїть печатка, де повністю ідентифікаційний номер, де фамілія, ім'я по батькові, де число, коли купили. Куплена назва товару, вартість товару, тобто це можна Дякую. Використати. Дякую, ну, на жаль, ще в нас є окремо питання редакторської групи, то поставлю вам таке питання. Ви говорили про те, що є питання до якості самого закону, водночас вже 2 роки практично відтерміновуються касові апарати, починаючи з 2019 року, тоді в 2020. Скільки ще потрібно часу ФОПам, аби підготуватися до касових апаратів? І які зміни конкретно ФОПи вимагають в плані якості закону, що вважаєте є неякісним? Але дуже коротко, впродовж хвилини. Хочу сказати також, що після наших таких активних протестів, коли вже були сутички із поліцією, була створена
рада при Офісі Президента підприємців. І саме на цю раду було з дрібними підприємцями було покладено завдання розробити законопроекти, які би дали можливість нормально працювати і які би були адаптовані для нас, щоб ми могли. Ми ці законопроекти виписали. Виписали по ринковому нагляду, виписали по РРО, виписали по трудовому законодавству. Виходить так, що зараз на даний момент держава знову ж нас скинула. Тобто вони нам дали можливість, ми попрацювали півроку не самостійно, разом із держслужбовцями, яким виплачувалася зарплата із наших з вами податків. І в кінцевому результаті ці законопроекти зараз реєструються. Більше того, по трудовому законодавству навіть Мінсоцполітики одобрив ці закони. По ринковому нагляду також ми спрацювалися з відповідними службами, вони також дали своє добро експерти. По РРО з податковою також знайшли злагоду, бо того, що багато моментів, які для вас були важливі, ми врахували. Але вони не реєструються. Тобто ті закони, по яких ми могли працювати, вони не реєструються і не голосуються. Ми почули. Дуже сумно, але в нас не так багато часу, а є ще питання до вашого опонента. Все-таки, що робити з обліком дрібних товарів? Тому що, за словами підприємця, коли на 13 квадратних метрів більше 5 тисяч найменувань товару, в день без помилок можна внести близько 60 одиниць. Тобто для того, щоб внести безпомилково весь товар, потрібно близько півроку. Тобто займатися тільки внесенням цього товару, інакше буде штраф. Що робити в такому випадку? Використовувати програмні реєстратори розрахункових операцій, використовувати різного роду сканери для допомоги собі. Кодувати насправді не так важко, як, не знаю. Ви готові допомогти, прийти, показати, звичайно, як це можна завжди, швидше зробити? Державна податкова служба завжди допомагає, тільки звертайтеся. Дякую. Мусимо вже завершувати. Буквально по 30 секунд, що є в кожного з вас, аби сказати, як змінилася ваша позиція, чи почули ви якісь вирішальні аргументи для себе. І вже завершуємо, тому що вже кінець. Пані Наталю, в 30 секунд вкладіться. Хотіла би сказати в першу чергу, що закликаю всіх, хто може бути причетний і вплинути. Якщо ви хочете, щоб у нас дійсно розвивалася економіка, щоб в нас була цивілізована держава, як казав мій опонент, в такому випадку зареєструйте законопроекти, які були напрацьовані підприємцями разом із держслужбовцями і з відповідними експертами. Вони пройшли уже всі необхідні процедури і проголосуйте їх. І покажіть, що ви дійсно дбаєте про те, щоб дрібні підприємці, щоб ФОПи залишалися тут в Україні, а не піднімали економіку сусідніх держав. Дякую. Пане Ігоре. Шановні суб'єкти господарювання, прошу вас бути свідомими українцями, бути свідомими громадянами і патріотами своєї країни. Пам'ятайте, що ваша робота, ваші податки – це надходження в казну нашої держави. Це сильна країна, це сильна держава, це сильна, в кінці кінців, армія, це гарні автошляхи. Це наш добробут з вами, тому використовуйте реєстратори розрахункових операцій – це шлях до успіху нашої країни. Дякую. Ігор Ємнюк та Наталія Шоломійчук сьогодні були учасниками наших дебатів. Ми говорили про переваги та ризики запровадження касових апаратів для ФОПів. І вам також дякую за те, що долучилися до цього ефіру. Зустрінемося з вами на Суспільному вже через тиждень. До побачення.